Мої вітання всім, і в сьогоднішньому відео я хочу продовжити тему, яка була почата минулого тижня із відео про як знайти ідеальне місце лінії талії для стилізації одягу. Ось про це, саме так. У цьому відео я розповідала різницю між тим, що значить лінія талії для стилізації одягу і лінія талії для пошиття одягу. Як знайти цю лінію талії і на що вона впливає. В цьому ж відео я хочу вам показати дійсно на образах прекраснішої Зандеї, як це працює насправді. В чому ж тут родзинка? Пані Зандеї має у своєму природному тілі подовжений торс. Саме тому лінія талії для стилізації одягу – ідеальна лінія талії та її природна лінія талії для пошиття одягу мають різне місце розміщення. Ми будемо дивитися на образах і аналізувати саме це, щоб зрозуміти, як це впливає на образи і чому важливо шукати своє ідеальне місце розміщення талії. Тож, переходимо до аналізу. Як же ж ми будемо оцінювати співвідношення і місце розміщення талії? Це буде відрізок відстані між лінією плеча і лінією талії. Ось наш перший колаж. Як вже раніше я сказала, у пані Зандеї досить такий довгий торс. І ось на першому фотоматеріалі, де вона одягнута в рожевий костюм, у неї місце розміщення талії знаходиться десь посередині між лінією талії для стилізації одягу, лінією талії для пошиття одягу, де б знімали мірки. І ми бачимо ось цю відстань. Коли ми бачимо на другу фотокартку, то ми бачимо, що лінія талії в співвідношенні, коли пояс спідниці знаходиться в тому самому кольорі і з того самого матеріалу, як сама спідниця, то лінія талії візуально визначається не посередині самого поясу, а поверхній частині, поверхній лінії поясу, там, де йде візуальна розбивка між топом і самою спідницею, тобто між двома матеріалами, між двома кольорами. Відповідно, цей самий верх лінії талії – це є ідеальна лінія талії для стилізації одягу Зандеї. Тому що, якщо подивитися, вона виглядає найбільш гармонійно. Насправді, найбільш гармонійно. Коли ми дивимося на третьому фотоматеріалі, її лінія талії знаходиться саме в тому місці, де її є природна лінія талії. Там, де б той, хто шив її одяг, знімав мірки і визначав лінію талії. І ми бачимо, порівнюючи ці три зображення, що саме на третьому фото найбільший відрізок між лініями плеча і лінією талії. На мою думку, для стилізації одягу це не дуже вигідне розміщення. Тож, їдемо далі. Наступна підбірка. Отже, розбираємо перше фото, і на цьому фото цікавої форми і дизайну шкіряна сукня. Трошечки Зандея підняла свій плечовий пояс, завдяки тому, що руки зупинились у неї на лінії талії. І тут стається, що її лінія талії знаходиться практично на її ідеальному місці для стилізації одягу. І це вона розміщена дуже розумно, тому що ви подумайте, що якби вона була розміщена, як на третьому фото, де вона у білому костюмі, то це її б дуже-дуже і занижувало. Саме тому тут зробили логічно і підняли її лінію талії практично до її ідеального місця для стилізації. У другому фото ми спостерігаємо сукню. Сукня не розбита по лінії талії, сукня суцільна, і саме тут ми бачимо її лінію талії природну. Тобто так, торс подовжений, тому відрізок, точніше, відстань між двома лініями не набагато, але більша за попереднє фото. І ось ми доходимо до третього фото, де дуже яскраво ми бачимо саме ось це місце, де її природна лінія талії
І ми бачимо досить такий відрізок великий – відстані між лінією плеча і лінією талії. Це її природна лінія талії. І, на жаль, вона хоч прекрасна, Зендея, не має заперечень жодних і взагалі чудова жінка, але що ти зробиш, лінія талії трошки нижча, якби вона була не набагато, а на своєму ідеальному місці набагато це було б гармонійніше і це більш приносило задоволення у перегляді цього образу. Третій варіант колажу. Нас зустрічає перше зображення, одне з моїх найбільш улюблених. Я дуже люблю її цей костюм, тому що він прекрасний. Саме цей костюм я колись давно побачила, і він мене зачарував. І тут саме ми можемо повернутися до обговорення, яке ми почали на першому фото, де лінія талії визначається в місці контрасту між, в цьому випадку, це буде її шкіра і її шорти, тобто пояс шортів, самий верх поясу шортів – це її лінія талії для стилізації. І саме вона працює таким чином, що ми дивимося на цей образ, і в нас виглядає зображення дуже вона маленька, тендітна, просто неперевершена, абсолютно неперевершена. От саме це розбиття дуже і дуже гармонійне. На другому фото лінія талії також розбивається по контрасту між фактурою спідниці або спідниці сукні і верху сукні. Але тут лінія талії трошечки нижче за ідеальне місце розміщення талії. Виглядає гармонійно, але недостатньо. Та сама проблематика існує і ось в цьому третьому костюмі. Лінія талії на її натуральному місці, а не в лінії стилізації. Тож, відстань між лінією плеча, лінією талії набагато, але більша, ніж у першому зображенні. Наступному колажі ми зустрічаємо перше фото у білому костюмі, яке яскраво показує твердження. Це спідниця, сукня, хай буде спідниця, ми будемо аналізувати цей костюм. Верхня лінія цієї спідниці знаходиться нижче за її лінію талії ідеально для стилізації одягу. Вона знаходиться практично на місці її природної талії трошечки вище, не набагато. Це, звісно, ми як бачимо, відстань між лінією плеча, лінією талії, ми бачимо, що це гарно, але це не ідеально гармонійно. Переходячи до другого зображення, у порівнянні з першим зображенням, ми бачимо, наскільки тут ідеальне місце розміщення талії із першим зображенням. Вона здається мініатюрною, вона здається дуже гармонійною. Навіть сама сукня по собі, вона дуже гармонійна. І ця її лінія талії, вона абсолютно прекрасна. Тому що ми тепер оцінюємо пояс навіть не по верхній його лінії, а посередині. Тому що пояс є контрастний, майже контрастний для сукні. І саме його середина поясу знаходиться на її ідеальній лінії талії. Їдемо далі до третього зображення. Ми бачимо тут, і тут ми оцінюємо, як раніше, лінію талії по верху поясу, тому що тут є контраст по матеріалах і кольору. Тут лінія талії дещо завищена. Ми це бачимо і можемо проаналізувати. Виглядає непогано, але вже наш зір щитує і мозок аналізує. Це завищена лінія талії. Так може бути так само, як і у першому фото. Це її не, можна сказати, не деформує. Це умовний термін. Але все-таки не ідеально, гармонійно, як все-таки в першому, в середньому варіанті. Тож, їдемо далі. Наступний колаж, і ось нас зустрічає перше фото. У цьому фото є тільки верх спідниці. Тут немає нічого,
тобто жодного поясу нема, є тільки верх спідниці. Ми можемо проаналізувати, і нам видно, що лінія талії, де вона знаходиться? Вона знаходиться в самому місці, де поєднується шкіра зенде і верх спідниці. Вона знаходиться на майже ідеальному місці для стилізації одягу. Тут насправді досить складно проаналізувати, тому що її постава неоднозначна, але здається, що ця лінія талії найближче знаходиться до її ідеального місця розміщення і виглядає образ дуже гармонійно. Образ на середньому фото – це контраст між блакитним і чорним. Як видно, місце лінії талії, звісно, ми щитуємо навіть не по поясу, не по верху поясу, не по середині поясу, а по його самій нижній частині поясу, де чорне поєднується із блакитним. І тут місце талії знаходиться трошки, можна сказати, не трошки, а посередині між лінією талії, ідеальною для стилізації, її природною лінією талії. І саме ми бачимо таке відстань між лінією плеча і лінією талії. В останньому фото тут потрібно додати, що є певний дизайн одягу, який прагне певної мети, а саме створити, для прикладу, силует пісочного годинника. Саме тут дизайнери прагнули це зробити. Ти не можеш зробити цей силует за відсутності або не в найменшому, найтоншому місці талії. В неї природне місце талії, як я вже раніше зазначала, знаходиться дещо нижче за ідеальне місце розміщення талії для стилізації. Тому саме дизайн вимагав її саме талії в цьому місці. Тому що інакше ти не досягнеш цієї мети. І ось ми бачимо і можемо проаналізувати відстань між лінією плеча і лінією талії. Що зазначається, що мета дизайну була така, але стилістично дещо негармонійно, дещо. І останній наш колаж, і цей колаж може дещо вас збентежити. Це молода зандея. І як ви могли б порівняти з попередніми фото, щось тут не так. А що не так? Зандея була сутула. Її плечі, як в сутулих людей, йдуть вперед. З часом вона набралася набагато більшої сміливості, впевненості собі, і її плечі виправилися. Тому здається, що щось тут не те, і справа саме в плечах. Але ми тут можемо проаналізувати контраст, як контраст приливає на лінію талії і на розбивку фігури. Перше зображення, лінія талії знаходиться практично на її місці, природному місці. Коли на другому фото лінія талії піднята до її ідеального стилістичного рівня. Тому ми бачимо різну відстань між лініями плеча і лінії талії. І воно у другому варіанті набагато більше гармонійне, ніж у першому варіанті, насправді. Але все-таки нас може бентежити її сутулість, але ми з аналізу її просто викидає. І ми бачимо ось тут яскраву різницю. Ну що ж, аналіз завершився, і маю зазначити, що різниця все-таки видна, вона дуже видна. Так, деякий дизайн вимагає в собі лінію талії залишити на її природному місці, але деякий дизайн ні, він може скоригувати, щоб при образі, при вигляді фігура була ще більш гармонійною, ще більш вражаючою. Звісно, приклад пані Зандеї, він може бути не настільки яскравий, адже її прекрасніший зріст не вілює саме ось це місце розміщення талії. То чому ще й плюс до цього додається її всуття? Вона одягає підбори, і це також нівелює ось це все. При тому все-таки дуже важливо знати, де це місце розміщення, як воно працює в образах, як воно працює у контрастних образах, як воно працює із поясом на поясних виробах, таких як штани, таких як
спідниці, як це працює, із окремим поясом як аксесуаром. Тож, якщо вам цікаво, як попрацювати із вашою лінією талії, як це все знайти, як відповісти на запитання, як воно буде на вашій саме фігурі, щоб ви це знайшли і у вас не було таких проблем, переходьте до попереднього відео. Там все є, всі інструкції. Тож, дякую всім, хто був зі мною. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Тож, насолоджуйтесь модою, собою, своїм одягом. Бажаю всім всього найкращого.